Техніка «Аналоговий колаж» – це створення картини із скомпонованих зображень, вирізаних із різних видань та книг. Виставку таких колажів під назвою «Укриття» відкрила місткиня Ліна Романуха. Після повномасштабного вторгнення російських військ в Україну вона евакуювалась до Рівного з Києва. Презентувала свою експозицію вона на новій локації органного залу «Мистецький цоколь». Виставка взагалі присвячена проблемі внутрішньопереміщених осіб, коли люди втрачають свої домівки і мають знову все починати з нуля. І ось цьому присвячена виставка. Власне, це техніка, яка називається аналоговий колаж. Тобто я збираю спочатку різний матеріал з різних видань, книг, вирізаю зображення, потім їх компоную. Але от, наприклад, ця робота, яка називається «Ландшафти Рівного», вона була створена на основі ескізу, який я знайшла вдома, коли переїхала сюди. І цей ескіз намалював мій дядя-архітектор Анатолій Ставецький, якого вже немає, на жаль, в живих. І я знайшла цей ескіз і доповнила його. Багато своїх робіт, які представила мисткиня на виставці, були створені багато років тому. Тоді вона вкладала у них одне значення. Однак з початком повномасштабного вторгнення вони набули зовсім іншого, актуального і болючого нині сенсу. Наприклад, робота під назвою «Еміграція» створена ще у 2016 році. Вона про те, як за часів Радянського Союзу інтелігенція мусила залишити Україну. Проте зараз, коли багатьом українцям доводиться робити те ж саме, ця картина сприймається по-іншому. Роботи Ліни Романухи відвідувачам дуже сподобались. Усі вони в захваті від того, як вони чітко описують реалії сьогодення. Перебуваючи в органному залі і слухаючи постійно під час робіт цю глибоку класичну музику, я і уявляла, що тут буде виставлятися саме таке мистецтво. Мені сподобалася серія «Точка опори». Перше, я думаю, що на цих роботах саме зображена сила людини. І сила людини як в позитивну, так і в негативну сторону. Тому що от на першій роботі ми бачимо геніальну скульптуру античну, так? І ми бачимо на ній зброю. Тобто ну, для мене це сила людини, якої дає Бог, і вона може її повернути як в позитивну, так і в негативну сторону. На думку організаторів, мистецький цоколь у органному залі стане постійним прихистком для проєктів у сфері сучасного мистецтва, які включатимуть у себе не лише концерти, а й виставки, лекції, дискусії, перформанси та інші міждисциплінарні проекти. Зараз складний час, час непростий, який потребує від нас підтримки в мистецькому нашому середовищі. Цей мистецький цоколь, так ми його назвали, цей простір став укриттям, таким собі шелтером для мистецьких подій, елементарно і укриттям для людей, які попадають під повітряну тривогу. Запрошуємо до співпраці всіх митців, це вільний абсолютно простір, і ми готові до співпраці і партнерства. Виставка Ліни Романухи триватиме до 24 червня. Відвідати її можна щодня з 12 до 18 години. Усіх митців, які також бажають продемонструвати свої роботи, запрошують до органної зали, адже тут можна втілити усі свої творчі ідеї. Ірина Жуковська, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.